Біля самої Верховної Ради радикальні активісти перекрили всі виїзди з будівлі. Від ранку на площі Конституції та на вулиці Грушевського масовий мітинг. Вимагають перевиборів та зняття недоторканності з депутатів. Активісти в балаклавах із партійною символікою. Люди закидали дорогу димовими шашками, чим заблокували проїзд. Періодично в натовпі виникають сутички з правоохоронцями. У відповідь поліція застосовує газові балончики. Наразі активісти трохи утихомирились. Силовики загороджують територію біля стін парламенту. Частина мітингарів перемістилася під будівлю комітетів Верховної Ради на вулицю Садову.